Мої вітання, друзі! Мене звати Дмитро, це канал «Дмитро на колесах» і сьогодні я продовжу розказувати про насоси від компанії «Автор». Сьогодні я розкажу про ось такий. Дуже легкий насосик, але повторю, як і в попередньому відео, що це насос для стаціонарного використання. Тобто навряд чи ви його будете брати з собою, бо бачите, він замасивний трішечки, та й поставте його в гаражі та користуйтесь. Отже, корпус пластик. Є куди поставити ногу для фіксування, для того, щоб він не гойдався, коли ви будете накачувати. Ручка широка, пластикова. Вона пола всередині, тому він такий легкий. Є у нього вбудований шланг, коротенький, але цього вистачає, щоб підвести, підкачати. Він фіксується в верхній частині і у нього для цього місце. Головка підходить під ці варіанти види вентилів. Зафіксували, і ось тут є така у нього цікавенька схованка. Виймаєте, і тут є поміняти, якщо потрібно вам, вас, в залежності від того, який у вас вентиль, ви просто міняєте головку, насадочку. Ховається на ось тут, в такому місці цікавому, але не випаде, бо коли ви закриваєте, вона закрита нормально, фіксується добре. Також внизу, в нижній частині, є у нього такі додаткові дві ігла для підкачки, там, можливо, м'яча, чи що у вас там, залежить, який у вас там вхід. І, звісно, що є, ну, такі, вони легко виймаються. Ще така от штучка для різноманітних вентилів, які у вас тільки можуть бути. Тобто насос універсальний не тільки для підкачки колес, але й для матрасів, для... Все, що можна, в нього все є. Тобто у нього, я вам все показав. Повертається шланг, тобто він не зафіксований дуже добре, щоб там не перегибався, не заламувався. Отже, ось такий насосик від компанії «Автор». Невеличкого розміру, компактний і універсальний. Підходить під все, що можна у вас тільки вдома накачати. Він все це впорається. Нагадую, тут можна впертися ногою, поставити, зафіксувати і нормально вкачувати, не буде годитися. Тобто зручний, невеличкий, легкий насосик. Хто роздивляється такий варіантик, я дам посилання, побачите, подивитесь все. Якщо сподобався, то забирайте. Все, друзі, дякую, що були зі мною, до нових зустрічей. Це був Дмитро, канал «Дмитро на колесах». До нових зустрічей, пока, друзі.